Дивіться у понеділок у поліцейській хвилі. Вором законі являєтесь? Являюсь. Як поліція відправила подалі відомого в певних колах крадія в законі Дато Тобольського. Він керував злочинною групою, яка скоїла злочини на території Чеської Республіки. Мужній вчинок подружжя. Зняла з шиї шарф, перематувати рану. Її чоловік затримав злочинця. Получається, положили його на землю, говорю, де нож? Дніпровська поліція затримала фігуранта розбійного нападу. І от нож мені от сюди. Дивіться поліцейську хвилю у понеділок о 23:30.